Про ситуацію на фронті не можу не зачепити з вами тему, так чи інакше ми так само постійно торкаємося ситуації на Куп'янському та Лиманському напрямках. Ми знаємо, що там достатньо жорсткі бої йдуть. За зведеннями Генштабу, Збройні сили України дають відсіч окупантам. Окупант намагається штурмувати. До речі, цього тижня пропагандистські пабліки, навіть російські пропагандистські пабліки писали про якісь певні начебто здобутки окупантів на цих напрямках, що якраз і є красномовним свідченням, наскільки там загострилася ситуація. От якщо говорити в межах тижні, наскільки характер боїв там став жорсткішим? Ні, взагалі, тут треба розуміти, що коли Генштаб говорить про жорсткі бої, він має на увазі своє. З точки зору нашої з вами цивільної аудиторії, по всьому фронту йдуть дуже жорсткі бої. Вибачте, в нас зараз нема не жорстких боїв. Нежорсткі бої – це так, як було, там, скажімо, останні роки перед Великою війною на лінії АТО. От коли там час від часу десь хтось когось обстрілює, але ніхто не намагається прорватися, ніхто не намагається саме вибити одне одного з позицій. От оце нежорсткі бої. Таке в нас наразі на північному кордоні, і то не завжди. От, а вся гаряча лінія фронту, от це все дуже жорсткі бої, і тут не варто розділяти. Але є велика різниця саме характера цих боїв, хто в кого ініціатива, хто наступає. От, напрям Сватова-Кремінна, от, зокрема, там Куп'янський напрям, перед тим був Лиманський напрям, от, наразі Торське в епіцентрі уваги. Так от, це той напрям, який для нас є зараз другорядним. От і саме тому росіяни намагаються саме там наступати. Вони не наївні, вони чудово розуміють, що в них в принципі немає зараз ресурсів для якогось серйозного наступу. Вони розуміють, що не світить їм там ні Куп'янськ, там ні вийти на лінію річки Оскол. Але їм дуже треба, щоб ми були змушені відтягнути свої резерви з Південного фронту туди. Ні для кого не секрет, що в нас в наступі наразі не задіяна навіть ще половина тих сил, які для цього наступу підготовлені. От, росіянам це теж не секрет. І тому вони шукають шляхи, як так зробити, щоб все ж таки якомога менше оцих новосформованих бригад опинились там на півдні, де йде основний наш наступ, а куди б їх відтягнути. І от саме звідси оті спроби їхнього, насправді, безнадійного приреченого наступу на Луганщині, це саме спроба змусити нас кинути туди резерви. З приводу їхнього просування, воно таке досить кумедне. Воно по карті є, смуга приблизно 5 кілометрів завдовжки, 500 кілометрів в глибину. Але це повністю те, що було сірою зоною. Тобто вони ризикнули зайти в нейтральну зону і зробити її своєю. А в жодній точці саме наші позиції вони там не зайняли, наших з позицій не вибили. Тобто вони просто наблизились. Якщо там була раніше сіра зона нейтралка між нашими позиціями та їхніми, то тепер вони цю дистанцію скоротили, вони тепер підійшли буквально впритик. Але всі їх спроби, власне, атакувати наші позиції там поки що відбиті. Притому поки що вони відбиті виключно силами тих частин, які там вже стояли. Тобто ми поки не ведемось, ми поки не перекидаємо туди резерви. От, скільки нам це вдасться, життя покаже, залежить від того, скільки сил вони зможуть саме туди кинути на цей наступ. В якийсь момент вони можуть кинути аж таку кількість, що доведеться відволікати якісь резерви. Слава Богу, резерви в нас достатньо багато. У нас все ж таки одна з ключових, скажімо, переваг в цьому наступі, попри всі, скажімо, наші проблеми, такі як їхній контроль над небом, такі як поки що їхня кількісна перевага в артилерії. От, але все ж таки по особовому складу перевага наразі у нас. Тому на крайняк перекинуть якісь резерви, але поки ми цього старанно уникаємо, поки тримаються ті частини, які і так не задіяні в наступі, які весь час саме там стояли. Ще одна тема, яка завжди актуальна, вона в динаміці, це вагнерівці в Білорусі. Буквально напередодні з'явилися повідомлення про колони, які рухаються до цього наметового містечка вагнерівців. І про що це може свідчити? Тому що офіційні особи, зокрема прибалтійських країн, Польщі, уважно за цим стежать і бачать, що ситуація напружується. Полякам, балтійцям, звісно, неприємно отримати таке сусідство. Що ж поробиш? Хай звикають. Здається, що таки виконується ота домовленість, яка була досягнута в день вагнерівського путча.
під час перемовин за участі Лукашенка. Там ж було як домовлено, що вагнерівцям буде запропоновано контракти в звичайній регулярній російській армії, а хто цього категорично не бажає, ті відходять в табори в Білорусі, лишаються приватною військовою компанією, але яка буде діяти виключно за межами Російської Федерації. Ну от, власне, здається, ми спостерігаємо виконання цієї домовленості. Для, ну, нас це, да. Для нас це мало що означає, насправді. Це набагато більше означає для Білорусі. З одного боку, Лукашенко отримав собі таку преторіанську гвардію, яка в разі чого здатна його захистити від будь-яких виступів білоруської опозиції. І навіть у випадку, якби білоруська армія перейшла на бік опозиції, то у прямій сутичці з вагнерівцями, я, чесно кажучи, поставив би на вагнерівців, аніж на білоруську армію, яка ніколи в житті ніде не воювала. Але водночас він отримав зашморг на шиї. Тобто вагнерівці здатні його захистити від будь-якої загрози всередині Білорусі. А питання, хто захистить його від вагнерівців, якщо Москва дасть їм інший наказ? От якщо, власне, їхніми руками Росія вирішить змінити Лукашенка, який далеко не завжди для Росії зручний. Ну, а в такому разі відповідь дуже проста – ніхто. От сили, яка здатна була протистояти там 6 чи 8 тисячам саме загартованих в боях в Україні вагнерівців, ну, в Білорусі просто фізично не існує. Тому Лукашенко зараз вважає, що він собі отримав дуже круту охорону, але це та охорона, яка вона ж одночасно і конвой. І крок вправо, крок вліво, його, їхніми ж руками його можуть прибрати. Ну, але це стосується ситуації в Білорусі. Що стосується нас, то ну, нас це мало хвилює, якщо чесно. От, ні, знову ж таки, нас це цікавить в контексті білоруської ситуації. З точки зору прямих безпекових загроз для нас, вагнерівці їх не становлять просто в силу їхньої чисельності. Щоб робити якісь серйозні операції з білоруської території, там, ну, от, умовно кажучи, йти на Київ, як там нам розповідали, ну, треба десь щонайменше 100-120 тисяч особового складу, а ніяк не, вибачте, 6-8. Це різного порядку цифри. Чи можуть вагнерівці бути задіяні в складі ДРГ? Так, можуть. І в такому разі ці ДРГ дійсно будуть більш професійними, більш небезпечними, ніж ті, що працювали до цього. Ну, але до цього ми вже і готуємося. Наша прикордонна служба дуже уважно відстежує всі їхні пересування. І, звичайно, що тепер на північному кордоні, скажімо, трошки по-іншому поставляться до загрози ДРГ. Трошки, скажімо, ну, будуть задіяні і інші підрозділи, скажімо, додаткові, і інший, скажімо, протокол відстежування кордону. Тобто в контексті ДРГ ризик збільшується, і ми на це вже адекватно відповідаємо. Якогось серйознішого ризику, крім ДРГ, нема. Пане Євгене, ще одне питання, яке хочу з вами обговорити, це використання ворогом комплексів С-400. Останнім часом, ну, стали чи то частіше з'являтися повідомлення про це, чи ворог справді його став частіше використовувати? От як ви це прокоментуєте? Ворог став їх частіше використовувати, власне, ворог їх підвіз. Справа в тому, що на початку спеціальної операції С-400 тут взагалі не було. Були, власне, найновішими комплексами, які використовувалися росіянами, були С-300. От, але таке враження, що через значні втрати С-300 вони змушені були з внутрішніх районів Росії послабити там протиповітряну оборону, але оці от їхні найновіші С-400 поперекидати на лінію фронту і тут використовувати в безпосередній близькості. Це пов'язано не з небом, тому що, ну, наша авіація за цей час, на жаль, не стала настільки сильнішою, щоб для цього обов'язково були потрібні С-400. Це пов'язано саме з використанням оцих зенітних, в принципі, комплексів в абсолютно невластивій їм ролі для стрільби ракетами по тилових об'єктах. Ну, от, використання взагалі зенітних комплексів в режимі земля-земля – це, в принципі, ненормально. Це взагалі таке абсолютно неправильне використання, і з цього витікає невелика точність влучання. Тобто, ну, це базова зенітна ракета. Да, її можна пульнути так, щоб вона просто так от по дузі пролетіла і десь впала. Але ти її не наведеш точно, як ті ракети, які спеціально заточені для земля-земля. От, тобто це фактично завідомо робота саме по площах, а не по якихось конкретних точках. От, і, а що можна робити, якщо ти можеш працювати тільки по площі? Це можна кошмарити, я кажу, це на фронтовому сленгу кошмарить мирняк. От, тобто, власне, бити по цивільному населенню, ну, по якихось достатньо великих промислових об'єктах, от, в яких площа в кілометрах, от туди воно влучить. От, з точністю до плюс-мінус кілометра воно прилітає, але от саме з такою. От, тобто,
використання С-400 означає, що в них вже гостив дефіцит того, що може бути прицільно по точках. Відповідно, вони будуть збільшувати ці удари по площах, просто саме кошмарити населення. Ну, але, щоправда, вони дещо з цим прорахувались. За останній час пішли підтверджені саме незалежними так званими осінт-аналітиками, які знаходять там в інтернетах фотографії, різні інші саме відео, саме враховують їх геолокацію. Так от, пішли вже підтверджені повідомлення про значні втрати саме комплексів С-400 росіянами. Тобто вони не врахували один момент, що якщо щось з'являється саме в прифронтовій смузі, то воно одразу стає, скажімо, доступним і для нас. Ну, а С-400 – це однозначно один з тих об'єктів, які ми в пріоритетах одразу поставили на перші місця. Тобто дехто їх з розвідки помітив, одразу йде інформація, і одразу починається таке прицільне полювання. І, судячи з усього, втрати С-400 саме за минулих пару тижнів вже сягають десь десятка одиниць. От враховуючи, що кожна одиниця коштує кілька десятків мільйонів доларів, це дуже значні втрати, це не просто пару танчиків втратити. Це не може не радувати, ця інформація. Будемо сподіватися, що таких позитивних новин про знищення ворожого боєкомплекту дедалі ставатиме все більше і більше. Пане Євгене, щиро дякую вам за аналіз, за те, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів і пояснювати всі ці моменти нашим глядачам. Гарного дня, переможемо. Навзаєм, пане Євгене, обов'язково переможемо, бережіть себе, ну і до наступних зустрічей.